Німеччина пропонує розширити місію ОБСЄ на Азовське море. Про це заявив голова МЗС країни Гейко Мас. Пропозицію мають обговорити наступного тижня під час зустрічі представників України і Росії за представництво Франції і ФРН. Водночас політик зазначив, що Москва сприймає таку ініціативу скептично. Наразі спостерігачі ОБСЄ проводять моніторинг виконання мінських домовленостей на Донбасі. Та після захоплення українських моряків у Керченській протоці Київ закликав місію посилено наглядати і за Азовським морем.